Дія Сіті – правовий та податковий простір для IT-компаній в Україні, над яким працювали 2 роки і запустили буквально перед війною. Через це вектор змістився із залучення іноземних резидентів на внутрішніх. Аби донести переваги, представники Мінцифри ініціювали зустріч з IT-спільнотою Закарпаття. Далі пряма мова. Створити додаткові стимули, які простимулюють індустрію так, вже існуючу в країні, або залучать інші компанії, які не представлені в країні, завдяки тим умовам, які ми створюємо. Містить в собі багато різних так званих плюшок, інцентивів. Основне, головне – це, звісно, податкові пільги. Є інструмент англійського права. Ми створили окрему сутність в українському законодавстві. Це їх контракт. Якщо повертатись до податків, то ми знову ж таки створили нову сутність для українського законодавства, так званий податок на виведений капітал. Ми його так не називаємо. Ми називаємо це податок на прибуток, але якщо дивитись на те, як він працює, то по факту, якщо компанія, ну, дуже часто продуктові компанії або стартапи весь свій прибуток реінвестують в свій розвиток і не сплачують дивіденди, то вони взагалі не сплачують корпоративний податок. І сплачують корпоративний податок, так званий ПНВК, у розмірі 9%, що вдвічі менше, ніж поточний корпоративний податок, лише в тому разі, якщо вони сплачують дивіденди або прирівнені до них платежі. 740 компаній, майже 60 тисяч співробітників наразі охоплює Дія Сіті. Аби активніше долучалися до простору, діючі резиденти ділилися досвідом, особливостями та нюансами законодавства і реальними плюсами та мінусами. Пропагують це як унікальну податкову та правову систему, де можна дуже швидко і зручно зареєструватися там ФОПові чи в товариству, де є унікальне податкове законодавство якраз для IT-компаній. І воно функціонує в Україні, воно є унікальним, тому що тут дуже зручна і швидка уніфікована система оподаткування. Тобто держава пішла на поступки IT-фахівцям, IT-компаніям, і вони почали пропагування якраз із Західної України. Це перша область, куди приїхала Дія Сіті. Нове дихання отримав IT-кластер Закарпаття з призначенням керівника. Ним став Станіслав Шикало. Каже, це як свято, адже вперше за довгий час IT-спільнота краю зібралася у такому складі. Тим паче прокачати знання щодо інструментарію Дія Сіті – корисна справа. Це суперкласна ініціатива, яка умовно там іде у нас завдяки нашій владі. Вона створює умови для розвитку IT-ком'юніті, для розвитку IT-бізнесу, для того, щоб ця справа, яка сьогодні умовно генерує дуже багато валютних надходжень, дає роботу дуже багатьом людям, сьогодні вона становилася ще сильнішою, не дивлячись на повномасштабне вторгнення. Закарпатці для більш ефективної комунікації взяли участь у відкритій дискусії під час заходу. Говорили про потреби IT-галузі у підтримці від держави, бронювання IT-фахівців, розвиток IT-освіти та перспективи.